От Росія висуває вимогу Україні припинити антитерористичну операцію. Ось як звучить заява тамтешнього МЗС. Я вам процитую. Рішуче вимагаємо від української влади припинити обстріли цивільних об'єктів, щоб зберегти життя людей. Далі в заяві детальний виклад, хто, де і як загинув минулої доби в Східній Україні. Про напади бойовиків жодного слова. Всі жертви приписано винятково українським військовикам. Москва жадає від Києва повернутися до режиму однобічного припинення вогню. Надії терористів жодного нарікання.